Від натільних гаджетів до імплантів. Сьогодні люди вже готові зробити крок назустріч кібернетичному майбутньому. За результатами опитування, організованого аналітиками компанії Ericsson, близько 80% власників смартфонів не проти розширити власні сенсорні та когнітивні можливості шляхом вживлення відповідних імплантів. За даними журналу Forbes, серед нас вже є кіборги. Їх називають біохакерами. У 2010 році навіть була створена асоціація Cyber Foundation з популяризації розширення можливостей людини за допомогою новітніх технологій. Її засновниками стали перші біохакери – Мун Рібас та Ніл Харбісон. Мун вживила собі сейсмічний датчик, щоб перечувати землетрус, а Ніл прилаштував до голови антену, яка дає можливість відчувати колір через звукові хвилі. Приклади біохакерства не є поодинокими. З 2005 року активно продаються та використовуються RFID-чіпи, які вживлюються у пальці. Вони виконують функцію пропуску, дають доступ до приміщення машини або комп'ютера. За 11 років продано понад 10 тисяч екземплярів цієї технології. Спеціалісти запевняють, що перехід до кіберімплантів не лише розширює можливості людини, але й наділяє новими обов'язками. Виникає необхідність створювати законодавчу базу з продажу та ліцензування подібних пристроїв, щоб бути не лише психологічно, а й документально готовими до кібернетичних змін.